Річний стіл з мінімальним набором страв коштуватиме одній миколаївській родині суму, яка дорівнює у середньому мінімальній заробітній платні. Такого висновку дійшла сьогодні наша знімальна група, підрахувавши ціни на продукти харчування, запропоновані реалізаторами центрального ринку. Щоб не казали експерти про складну економічну ситуацію в державі, режим економії, українці і миколаївці в тому числі не можуть позбутися звички закупівлі на новорічно-різдвяні свята величезної кількості продуктів. Мовляв, а раптом хтось на вогник зайде. І сьогоднішня денна картина на центральному ринку Миколаєва – красномовне тому свідчення. Натовп людей і безкінечні черги. А фахівці попереджають, 12% продуктів харчування, придбаних міським населенням України до новорічного столу, спожито не буде. Вони просто зіпсуються. Але це не про м'ясо. Ніщо так не підвищує святковий настрій, як ціни у м'ясному павільйоні. До того ж, чим ближче Новий рік, тим більше повзе вгору ціна відповідної продукції. Сьогодні в день кілограм м'яса тут коштував 80-85 гривень, а іноді і вище. Для святкування Нового року було б вкрай бажаним мати на столі традиційне олів'є, нарізку, мариновані страви, пляшку шампанського або вина і на десерт фрукти. Виходимо на вулицю і починаємо цікавитись цінами. Зупиняємось біля сиру. Ну, на стол, на нарізку. Сладенький, солененький. От якщо солененький. Солененький, це у нас є голландський, є звенигородка. Ага. А по чому він? 75, да? Есть, да, 75-76, вот, пожалуйста. Хороший сырок. А масло? Масло, именно масло, это 65 рублей. 65. Это настоящее? Это настоящее. И есть в пачечках по 19. Это спред, наверное, да? Нет, 19 это масло. Это баштанка, славия, да. При згадці про мапу, господарку 2016 року, одразу виникає асоціація з бананами та цитрусовими. Їх ціна на миколаївському центральному ринку дещо коливається і в основному залежить від країни виробника. 28, 30, 50. От Греція 35. 28 – це мандарин, да? А це 30? Да. А це откуда? Іспанія. Откуда? Іспанія. Іспанія. А банан? 35. Тоже 35. За 1 кілограм маринованих грибів доведеться віддати 85 гривень. Традиційні, близькі серцю та шлунку українців помідори з огірками більш доступні гаманцю. За них просять 20-25 гривень за кілограм. Такою ж є ціна на квашену капусту та салати. Якщо за м'ясною продукцією миколаївці вирушають на центральний ринок в першій половині дня зранку, то в рибному павільйоні навіть в день, зараз 12:30, спостерігався справжній ажіотаж. Спробуємо і ми дізнатися, тож скільки вартуватиме городянам придбати морепродукти і рибу на новорічний стіл. Що ж стосується саме морепродуктів, то, напевне, вони виявляться не всім по кишені. Хоча можна обрати інший. Дешевший, але смачний варіант. Наразі йдеться про оселедець. Вартість кілограму цієї риби середнього посолу складає 48 гривень. Крабові палички коштують 60 гривень. І, звичайно, не обійдеться новорічний стіл без нарізки. А це, я вам скажу, задоволення не з дешевих. Ковбаса на півкопчена обійдеться вам від 80 до 120 гривень за кілограм. Сирокопчена іще дорожча – до 200 гривень. Балики з бужениною – від 90 до 100 гривень. Попри такі цінові новорічні сюрпризи, миколаївці не втрачають почуття гумору та гарного настрою. Я жду всього хорошого для своєї сім'ї, для нашої країни, для того, щоб у нас було все-все добре. Я вам теж, телеканалу Миколаїв, желаю всього-всього хорошого. Будьте здорові, пусть буде ваш добре. Ваш телеканал, во, класні ребята. Щоб яким був Новий рік? Веселым. А вообще от следующего года чего вы ждете? Ну, год высокосным и год обезьянки. Ну, год обезьянки ничего, в принципе, не значит. Но я думаю, что будет лучше, чем этот год. А взагалі чудовий новорічний настрій вам забезпечать не лише страви. Його створять позитивні емоції, враження, кохані і рідні люди. А ось це від гаманця не залежить. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.